Всім привіт! Це вже не пілотний, а перший випуск Popcorn News від сайту vinci.com.ua. І зараз ми розповімо про найцікавіші новини зі світу кіно за останній тиждень. Тож мочитеся якомога зручніше. Камера, мотор! За підтримки спільноти чи знаєте ви? Володар премії Оскар Кріс Купер офіційно поповнив акторський склад кримінальної драми «Ніч мій дім» наступного режисерського проекту Бена Аффлека. У основу сценарію драми ляже одноіменний роман Деніса Ліхейна. До речі, нагадаємо, що Деніс Ліхейн є автором таких книг, як «Острів проклятих», «Таємнича ріка», «Прощай, дитинку, прощай» та інші. А одним з продюсерів картини виступає сам Леонардо Ді Капріо. Кінострічка «Ніч мій дім» орієнтовано вийде в прокат восени 2017 року. Компанія Paramount Pictures та Skydance Media офіційно оголосили про початок зйомок сиквела бойовика Крістофера Макварі «Джек Річер». Головну роль зіграє той самий Том Круз, до якого приєднається Кобі Смолдер з «Месників». Режисером виступає Едвард Цвік, який в минулому році вже працював з Крузом над картиною «Останній самурай». Друга частина «Джек Річер. Ніколи не повертайся» опиниться в кінотеатрах в жовтні наступного року. А Чак Рассел збирається знімати нову версію французького роману Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Режисер культової комедії «Маска» готовий поставити одну з найбільших трагедій в історії літератури. Протагоніста Горбаня Дзвонаря втілить на екрані британський актор Макс Райан. Кастинг на інші ролі в самому розпалі, а зйомки Рассел планує розпочати вже в наступному році. Ми все ж нагадаємо вам добре відомий сюжет. Потворний Квазімодо, який працює дзвонарем у соборі Паризької Богоматері, закохується в красуню циганку Есмеральду. Однак вона, дівчина, непомітна, тому Квазімоду має безліч суперників у битві за її серце та руку. Але відступати наш герой не має наміру. А поки Чак Рассел збирається, керівництво студії New Line приступило до роботи над циклом фільму жахів «Анабель». Торік спін-офф хоррора «Закляття» не здобув великого успіху у критиків. Головними героями фільму жахів було подружжя Форд, які почали підозрювати, що в їх старовинну ляльку вселилася зла сила. Відомо, що Леонетті не планує повертатися в режисерське крісло сиквела. На відміну від постановника, свою співпрацю з New Line продовжить автор сюжету першого фільму Гаррі Доберман, якому належить скласти нову історію про пригоди «Анабель». Кураторами проєкту призначені Дейв Нестаттер і Уолтер Хамада, а продюсерські функції візьме на себе Джеймс Ван. Студія 20-те століття Fox оголосила дату прем'єри сиквела «Кінгсмен. Таємна служба» 16 червня 2017 року. А зйомки стартують навесні наступного року. «Зоряні війни 7» побили рекорд «Голодних ігор». Найбільший мережевий продавець квитків у кіно, компанія Fandango, відзвітувала про рекордний ажіотаж глядачів, охочих подивитися фільм «Зоряні війни», епізод 7 «Пробудження сили». Картина вже побила абсолютний рекорд останньої серії «Голодних ігор» за кількістю квитків, реалізованих за одну добу. Більше того, попередній рекордний результат був перевершений у 8 разів. Задовго до початку попереднього продажу квитків експерти пророкували проєктові касові рекорди. Зокрема, у світових зборах за прем'єрні вихідні вони можуть досягнути 500 мільйонів доларів! А от чи судилося цим прогнозом збутися, стане зрозуміло після 17 грудня, коли 7-й епізод «Зоряних війн» вийде у світовий прокат. А тим часом до прем'єри одного з найбільш очікуваних фільмів 2015 року, драми «Легенди Х'ю-Гласса» Алехандра Гонсалеса Ін'ярріту, залишається всього декілька місяців. Це до світової прем'єри, яка відбудеться 25 грудня. Що стосується предків козачого роду, то нам потрібно пережити Новий рік і Різдво, щоб насолодитися цією картиною. Дата виходу у прокат – 7 січня 2016 року. Леонардо Ді Капріо поділився власними враженнями від зйомок. Для глядачів «Легенда Х'ю-Гласса» стане унікальним видовищем, якого вони в наш час ще не бачили. Я можу назвати 30 або навіть 40 сцен, які виявилися для мене найскладнішими з тих, що я коли-небудь виконував у кіно. Я пірнав крижану воду, спав на трупах тварин. А про те, що доводилося їсти, навіть говорити не варто. Ми постійно мерзли. Ін'ярріто уважно стежив за тим, що відбувається в кадрі, оскільки чудово знав, що хоче побачити в результаті. І на менше не був згоден. Для глядачів «Легенда Х'ю-Гласса» стане унікальним видовищем, якого вони в наш час ще не бачили. У майбутньому кіноміксі дуже велика увага буде приділена протистоянню персонажів Кріса Еванса і Роберта Дауні-молодшого. Але, можливо, головним лиходієм перед глядачами постане Даніель Брюль, який виконує роль барона Зимо. Брюль повідав, що персонаж буде кардинально відрізнятися від того, що ви могли бачити у коміксах. Він не носить маску, говорить актор. Він зовсім інший, ніж ви могли подумати. Цей образ пов'язаний з коміксами лише тонкою ниткою. Що мені подобається в «Хлопцях з Марвел», так це те, що деякі персонажі і деталі знаходяться у безпосередньому контакті з поточними подіями. Так що мій персонаж сильно відрізняється від того, що ви могли очікувати. Нагадаємо, що прем'єра картини «Розкол месників» відбудеться 5 травня 2016 року. Ось і все на сьогодні. Якщо вам сподобався цей випуск Popcorn News, то не соромтеся!
ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на наш канал. А якщо ви раптом не знаєте, що подивитись кіно, ми завжди раді вам підказати. До зустрічі! А поки якраз збирається, керівництво студії New Line приступило до роботи над циклом фільму «Жахів Анабель». А перший випуск новин... Це все на сьогодні. Якщо вам сподобався цей випуск, то не соромтесь, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на наш канал. Я доберусь до вас.